Автоматизовані системи управління військами почали використовуватись у військових конфліктах ще наприкінці ХХ століття. Можливості однієї з таких сучасних систем сьогодні на практиці вивчають українські військові. Одна із провідних країн світу вперше на території України розгорнула таку систему. І після випробування ще деяких таких систем буде прийнято рішення начальника Генерального штабу, яка із бойових систем управління буде застосовувати Збройні Сили України. Використання автоматизованих систем управління значно підвищують бойовий потенціал як окремих одиниць військової техніки, так і цілих підрозділів. Геннадій Салівон, Володимир Стройков, військове телебачення.